Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нас в гостях дуже незвичні люди. З одного боку, вони відомі практично кожному миколаївцеві. З іншого, кожна зустріч з ними, вона виявляється несподіванкою. Ми зібралися тут, щоб поговорити про серію книг, яка так і називається «Обдаровані мудрістю». І я з величезним задоволенням представляю вам наших гостей. Це Олексій Семенович Геращенко, керівник проєкту, ініціатор, натхненник цієї серії «Обдаровані мудрістю». І Ілля Мойсеєвич Старіков, людина, яку я дуже шаную, і я дуже, дуже радий, що можу називати себе його другом, що він називає мене своїм другом. Тобто це людина, яка просто сама по собі цілий всесвіт. Він створює у кожній цій книжці, він створює цілком новий світ. І навіть розповідаючи про досить знайомих миколаївцям, не тільки миколаївцям людей, таких як Микола Рябошапка, таких як Яков Погребняк, Володимир Васляєв, він відкриває для нас наново тих, чиї прізвища, імена у нас на слуху. З ким із миколаївців не заговориш про Володимира Васляєва, ти чуєш добрі слова, що комусь він допоміг, когось захистив, когось витягнув з якоїсь біди. І так дуже багато. Так можна казати про будь-кого. Слово Олексію Семеновичу. Будь ласка, дуже коротко, бо це вже не перша програма, навіть і наші, на нашому каналі, щодо цих книжок. Що підштовхнуло до ідеї це створити цю серію? І як вона народжується? Адже я розумію, що кожна книжка – це дуже великий труд. Я вже об этом говорив. Говорят так, что в мире нет случайностей, а не обусловленная закономерность. В один день сын мне подарил две вещи. Где-то он шел, встретил, по-моему, Глеба Головченко, я не знаю, его это фильм или нет. И у Глеба был в руках фильм, он говорит о ком-то, говорит о Васляеве, а Слава, сын, говорит, так отец работал с ним, дай мне фильм, дашь? Да, конечно, у меня их несколько. И дальше в тот же день кто-то ему подарил книгу Шамиса, это философские лекции, 12 лекций, я не философ, так особо, ну, он дал мне, я ее перелистал. И вот один момент, обратил я внимание на один момент. Там было сказано так: «Цей юнак був з тих країв, вот куда в Грецию поступало зерно». Речь шла об Анахарсисе, выходце с наших мест Сольвии, 2500 лет тому назад. Сын царя уехал в Грецию, стал знаменит, о нем и Геродот, и другие философы, и так далее, и так далее. В интернете можно все это найти. Когда мы собрались, 17 человек, которые работали с Устаевым, посмотрели фильм, и все 17, вплоть до технического секретаря Марии Лукьяновны, высказывались, причем ни о каких партийных делах речи там не было, шла речь о человеке, как о человеке. И вот эти 17 человек сложили, как с пазлов, лицо, фигуру, как тут сказать? Образ. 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 Образ этого человека. Я потом говорю, где-то 3,5 часа шла эта беседа, я говорю, слушайте, а может, давайте напишем? Они говорят, да, вообще-то надо было, но мы не писатели. Да, мы писали доклады, выступали с докладами, но мы не писатели. Я говорю, чтоб не получилось так, как с Анахарсисом. Знаете, кто такой? Нет, я говорю, я до сегодня тоже не знал. И им рассказал об этом. А когда сын меня спросил, ну как, встреча? Я говорю, все хорошо, но вот такое дело. Он промолчал, а потом через пару дней привел к нам, собрали мы группу, он привел Илью Моисеевича Старикова. И вот отсюда есть пошла, и кто есть, начало всех этих дел, это Стариков. Примкнувший к ним Стариков. То есть в начале славных дел был Стариков. Стариков, да. Он,
корректор статей, он располагал статьи в книге, он советовал, с кем говорить. Мы все советовались, собирались. Книга писалась, вот эта книга, ее видно, да? Она писалась 18 месяцев. Здесь и авторы-написанты, и почти все члены группы. К сожалению, и членов группы уже нету некоторых, и авторов тоже нету некоторых. Ну, господи, даже как-то называть. Ну, вот, я думаю, что вы знаете. Художник Владимир Антонюк. Антонюк, и его там. И он вспоминал, и так далее. Его слова интересные. Когда он, как художник, встречался за границей с разными людьми и вел разговоры, почему-то нашей верхушке страны это не понравилось, и предложили исключить его из партии. Васляев его пригласил сюда, дал ему квартиру, дал ему возможность проявить себя. И Васляев говорит: я этого человека не предам. И так он озаглавил свою статью. Ну, это було начало. Ну, я хотів би сказати, що для мене, от я казав, що це просто береш будь-яку з цих книжок в руки, і вона відкриває тобі. Серія почалась позже. Тобі світ. Я розумію, що вона серія вирісла. На презентації, коли люди сказали: і я хотів участвувати, і я хотів участвувати. Тогда вот эта вторая книга о Васляеве с добавлением где-то 20-25 статей новых людей появилась вторая книга и уже серия. А это первое, это просто... Ну, от, я кажу, цікаво, я побачив, ну, по-перше, вони просто чудово видані. Ну, це справді книжка, яку хочеться брати в руки. Ну, это надо Ілліону, і Анне Валерьевне, или как я ее называю, Валерьяновна, успокоительница. Это ей спасибо. Я бы добавил важную такая деталь, что без единого копейки затрат государственных средств. Ну, шкода, що держава не займається подібними речами. Втім, добре, що знаходяться люди, які готові це підтримати. Тим більше, що цей проєкт, ну, цілком некомерційний. Зрозуміло, що це чиста благодійність. Я кажу, що я побачив цю книжку і, ну, скажімо, ось такі чудові речі в ній. Тобто, поезія дерева, книжка, яка присвячена людям, які справді створювали поетичні шедеври з дерева. І побачив цю книжку, ну, тобто я тут без окулярів був, так не дуже передивився і кажу: о, ну, поезія дерева, а чому ж тут Шкаруби немає? Ну, тобто Шкаруба – це мій викладач інститутський, який, ну, справді, все життя, крім того, що він займається античною літературою, він займається і деревом також. Мені кажуть, як це немає Шкаруби? Вони зараз займаються. Так, я ж кажу, що він займається, все життя займається деревом. І я відкриваю цю книжку, мені кажуть, ну як же ж немає. Ось він тут, з нього все і починається. Тобто у кожного з нас є щось таке, що ми знаємо про різних людей, які ми, ці крупинки, які ми хотіли би, якими ми хотіли б поділитися. І саме з таких крупинок воно і складається кожен цей сон. З пазлів складається. З цих невеличких пазлів. От як склалося з Володимиром Васляєвим. І тим більше мені приємно сказати, що у цій серії вийшла вже книга про самого Іллю Мойсеєвича Старікова. «Місія життя». Це особий розговор. «Місія життя». Я думаю, що ось цієї особої розмови ми зараз і почнемо. Бо Ілля Мойсеєвич, я тут також трошки десь до цієї книжки, як з'ясувалося, приклав руку, хоча я не знав цього. Втім, ну, я так бачу це, я розумію, що це одна з місій, можливо, вашого життя. Втім, в чому головна місія вашого життя, що книжка саме так названа, і як ця місія, так мовити, глобальна, відбувається у цих конкретних випадках? Ну, ви правильно сказали, Ярослав Владимирович, что не случайно это название. Название появилось тоже подсказано одним из
соавтора вот этой книжки, когда мы рассматривали вопросы смысла жизни, а для чего человек живет на земле, что он после себя оставляет. И в связи с этим я подумал, а что останется после меня? И хочется прожить жизнь так, чтобы свет добра, который делает, и доброго дела, который человек делает, грел, согревал людей и в дальнейшем. Вот это вот добро, оно и просвечивается во всех вот этих вот книжках. И еще один важный момент, который подтолкнул меня заняться, и я с интересом вкладываю время в эти книжки, это необходимость, сохранения исторической памяти. Вот очень важно, чтобы мы не превращались в манкуртов, понимаете? А для этого надо беречь эту историю, лелеять эту историческую память. И вот именно вот это вот желание сохранять эту историческую память просвечивается, на мой взгляд, во всех этих книжках. Мне было интересно с каждым из них, вот, допустим, о погребнике. Я о погребнике, как коренной николаевец, знал только что. Я помнил, когда он прибыл в наш город, говорит, о, пришел первый секретарь, очень молодой. Он ездит в трамваях, пеший ходит, да, по городу. Но когда я стал с ним разговаривать, и я увидел совсем другие интересные детали о этой личности, о том, как она связана с нашим городом. У нас нет времени просто так детально рассматривать, но если читатели заинтересуются, они смогут найти ответы на эти. А вы знаете, вот я зараз про що подумав. Ну, поэзия дерева – це окрема розмова, і місія жизни – це також окрема розмова. Ось у нас зараз пройшла декомунізація. Переименували вулицю Васильєва, хоча щодо цього там було досить багато питань. Втім, так би мовити, потрапив під загальні правила. Ось ми зараз подивимось. Так, Володимир Васильєв, Яков Погребняк, Ніколай Рибошапка, там, герой соціалістичного труда. Тобто, скажуть, що це бібліотека перших секретарів. Це бібліотека там видатних комуністів Миколаєва. Зрозуміло, що це не так. Втім, все ж таки, як розпочинається? Ну, про Васильєва ви сказали. Про Погребняка, напевно, також це виникло. Він присутствував на презентації першої книги. Так? Да. Там Рибошапка знову ж таки. Для тих людей, які живуть зараз, якийсь там чоловік у кроватці там, з зіркою на лацкані. Навіщо читати? Погребняк. Ну, то відкриє знову ж таки, там перший секретар, Васильєв. Як зробити так, щоб те, що ви пишете, те, про що тут йде мова, воно було цікаво не тільки тим, хто знав цих людей, хто якось з ними стикався, а як зробити так, щоб захотіли про них узнати ті, хто, можливо, тільки в обкладинку побачить? Дуже хороший ви затронули вопрос. От як мене поразив Яков Погребняк, коли я почав з ним вести інтерв'ю і готувати матеріал цієї книжки. Человечность в каком плане? Оказывается, я узнал, что он, будучи, он 17 лет был секретарем ЦК, у него сын, и его сын познакомился с дочкой Ивана Дзюбы. Это тот, который был репрессирован, значит, в это. И многие говорили, это не пара, а все-таки Погребняк говорит, нет, дети, они сами решают свою судьбу. И на свадьбе, Тамадой на свадьбе, был, кто бы вы думали, Венграновский, наш же опять-таки земляк. И когда он выступил первым, ему дали слово, он говорит, у нас сегодня дуже важлива подія, видатний коммунистичный діяч выдає своего. Вот человек. И они счастливо дожили до внуков уже, понимаете? Вот сложилась человеческая судьба двух людей.
И таких деталей, значит, а вот рыба-шапка, деталь, которая меня покорила. Я был в Щербанях, значит, знакомился, а оказывается, у рыба-шапки, когда он принял колхоз, в колхозе было 200 тысяч в то время в рублях долг, а он ушел, сделав этот колхоз, совхоз миллионером. И мне было очень больно, когда я случайно стал свидетелем такого разговора в библиотеке. Читательница узнала, что вышла книжка «Рыба-шапки», говорит, я бы хотел у вас есть, а библиотекарша говорит, да вы знаете, сейчас он же герой соцтруда, не рекомендую. Да ладно, Илья Моисеевич. Ну что, значит, вот это вот то, что мы, то, что я говорю, что нельзя забывать об исторической памяти. Но и не только это, не только в этом вопрос. Дело в том, что если вот здесь 60 человек вспоминают, здесь 47. Каждый вспоминающий о нем, он говорит о каких-то его достоинствах. Мало того, он говорит о своих друзьях, которые тоже, он беседовал с ними, и пишет об этом, что вот мы с Татьяной говорили, и оказывается, Татьяне тоже он что-то там такое. Вот мы с тем. Здесь не 60 человек, здесь 300 человек, как минимум, о которых говорят. Те, которые пишут, они говорят о своих друзьях. Вот в чем привлекательность. Человек, который и не думал, что о нем где-то что-то появится, вдруг он читает о нем достойно, и он говорит, да, это так было, и кому-то говорит, слушай, а ты знаешь, обо мне написали, а что там? Прочел, а тут три строчки. А какие три строчки? Алексей Семенович, скажите, вот... Я так зрозумів, у вас дуже амбітні плани. Тобто ви не даремно почали за Нахарсіса, тобто я так розумію, що ви хочете писати, так би мовити, оці серії книжок, історії Північного Причорномор'я, вже не кажу там Миколаївщини, історії наших тутешніх місць, від Нахарсіса до, я думаю, ну, зараз у нас тут Ілля Мойсеєвич, а втім, я так розумію, буде багато кого. Втім, кожна така книжка – це продукт ну, дуже великої, довгої праці. Да. Що для вас є пріоритетним? Ну, тобто, я розумію, ну, скажімо, там, Погребняк ще живий, там, навколо Васильєва було дуже багато людей, які готові цей проект підтримати. Ну, навряд чи хтось особисто, ви знаєте, когось, хто особисто знав когось, хто особисто знав когось, да, хто знав Анахарсіса. Конечно, Анахарсіса, втім, знову ж таки, тут же ж потрібно щось, з чогось починати. А хтось наступний, а хтось просто прийде, скаже, давайте я тобі заплачу там за видання книжки. Ну, напевно, я також відома людина. У нас є такі, які надиктовують свої спогади на диктофон. Їх розшифровують, і вони стають членами спілки, Національної спілки журналістів. Тобто, у вас таке також є. Тож, що є пріоритетом? От кілька чоловік мені сказали таку річ, я об этом не задумувався. Что у нас, наше Северное Причерноморье, это наш регион, Николаевская область, будем так говорить, да? На душу населения самый богатый по знаковым личностям. То, о чем вы говорите, выбор какой, да, откуда выбирать. Почему этому есть объяснение, в принципе, если хотите, я скажу в двух словах. Прекрасный край, море, тепло. Сюда, если театр был в 2500 лет в Ольвии, это о чем-то говорит, да? Геродот был в Ольвии, это о чем-то говорит. Вот, был ли он там в каких-то других городах? Много армяне, грузины, греки, татары, евреи и много можно перечислять, которые были здесь. Смешение кровей. Смешение кровей дает всплеск вот здесь, да? То есть о ком писать. Есть о ком писать. И есть что писать. Они это заслужили. Я тут не випадково мовився, сказав південне замість північне при Чорноморі, бо ми звикли, що ми на півдні. І навіть важко уявити, що це південь, я півдні чи чогось. Север, да, так, але все ж таки менше з тим. А
Ось є, напевно, є якісь плани. Втім, я розумію, що завжди є питання не що вибрати, а від чого відмовитись. Бо дуже багато, напевно, пропозицій. А давайте вже про цього і про, то, про цього. То як ви рухаєтесь? Що для вас є все ж таки найголовнішим в виборі наступної книжки, на яку ви витратите півтора роки свого чи рік свого життя? Ну, сейчас уже поменьше. В этом году Стариков издан. Это не наша инициатива была. Это была инициатива его читателей, которые к нам обращались и говорят, они не знали еще, знали, что он у нас работает. А вот мы хотели бы задать вопрос, у него ряд книг есть, они читают их и хотели бы задать вопросы. Так что... Они задавали вопросы. Да, так... Вы меня перебили. Почему возникла? Раз. А потом, эта книга, в отличие от всех тех, она построена на вопросах. И ему задавали вопросы, и не всегда удобные, и ему пришлось крутиться. А вот давайте, Олег Васильевич, сейчас такой блиц. Три питания. Первое. То, яке было наиболее незручным, яке было наиболее влучным, и яке вы очень хотели бы отримати, но вам его не задали. Ну, тяжело сразу ответить, но я скажу так. Во-первых, мне было интересно отвечать на вопросы, которые задавал Виталий Коротич. Он затронул два важных вопроса. Первый – это о языке. Вот на каком языке вы пишете, вы же живете на Украине. Значит, я в связи с этим... Часто задают. Я недавно даже по телевизору видел целую программу, посвященную этой проблеме. Я, когда задумываюсь над этим, я по-своему отвечаю. Я отвечаю так. Вот, например, я более 40 лет общаюсь с Дмитром Дмитриевичем Кременем. Він до мене тільки українською мовою не звертається. Я їм до нього російською мовою. І ми розуміємо. І все з цим я завжди часто спомінаю слова геніального Івана Франко. А він казав, що людиною, що позбулась рідної мови, можна зробити все, що завгодно. Це ж відноситься і до Росії. Бо в нас на дню, значить, дуже багато для них родної язик русський. Поэтому не надо, значит, вот так мы зачем... Приземлитесь, Илья Моисеевич, о языке. У нас осталось полторы минуты, да. А вы еще два, про два вопроса не сказали. Да. А я слишком тут, долго вы говорите. А я вот здесь отстаиваю принцип, я сформулировал, это принцип естественности. Надо создавать условия для того, чтобы человек чувствовал себя комфортно на любом языке. Естественность. Первая заглавная статья, первая на украинском, вторая, та же самая, перевод на русский, третья на английском. Вот это, вот за рубежом наши книги читают в Австралии, Америке, ваша вот. Дочка где, в Канаде, в Англии, в Европе. Мы хотим, чтобы оттуда поступали статьи, оттуда люди участвовали. Так что это дело такое. Пример. Реалізації цього принципу. А я думаю, що тільки що ми побачили приклад того, як працює ваша редакційна колегія. Да. Ну, принаймні, нудно у вас там, напевно, що не буває. Не буває нудно. А я хочу сказати одне. Звичайно, напевно, я навіть забагато часу зайняв своїми вступами, але просто, ну, коли тримаєш таку книжку в руках, то просто розумієш, що правий був Оскар Вальд, який колись сказав, що в наш час люди всьому знають ціну, втім не мають розуміння про справжні цінності. Ось ви розумієтеся на справжніх цінностях, ви знаєте, що лишається після кожного з нас, і не тільки на початку всього було слово, але, як казав Йосиф Бродський, від цього чоловіка залишається часть речі. Отже, це та часть речі, яка лишається після кожного з нас. У наших словах, у наших справах, у спогадах про кожного з нас. І я дуже дякую вам за те, що ви цю частину речі ви зберігаєте для нащадків. Для тих, хто відкриє і хтось дізнається про цих людей. Хтось щось, можливо, чув, а знайде про них правду, знайде і побачить їх не просто в якості там таблички на вулиці чи
не знаю, там фотографії десь в енциклопедії, а побачить за кожною з цих книжок, побачить живу людину. І узнає своїх товаришів, які там участвують. Я дуже радий тому, що завдяки інтернету, завдяки сучасним комунікаціям, це справді, про це можуть дізнатися люди у будь-якій країні. Зможуть долучитися до цього, зможуть надсилати свої спогади, зможуть запропонувати когось. Дякую, що це відбувається завдяки вам, і дуже хочеться сподіватися, що це буде просто безкінечно. Спасибо. На все добре, шановні глядачі. Я нагадую, що сьогодні у нас у студії були Ілля Моїсеєвич Стариков і Олексій Геращенко. На все добре.